Хтось думає, або ті, хто не знають, да, що аеропорт ну, це не прибильне підприємство, воно неефективне і ну, що з нього взяти. Ви помиляєтесь, адже авіація – це дуже дороговартісне задоволення, наприклад, да? І що, від чого заробляє аеропорт? Я вам скажу, навіть посадка одного літака коштує певну суму грошей. От дивіться, посадка літака приблизно буде коштувати, якщо взяти середньостатистичні дані по аеропортах там, європейських, українських, ну десь 6 євро коштує одна посадка. Да? Злет, ну, і злет так само, да? Плюс аеропортовий збор, він може інколи там доходити до 15 доларів, 20. Стоянка так само до 10 доларів, да? В залежності, якщо це ангар, да? То це може бути 10-15 євро. Якщо це стоянка літака на відкритій території, там 6,5-7 євро. І загалом виходить, що, і це я вам рахую чисто зараз малу авіацію, да? Тобто малий літачок, двох-трьохмісний або чотирьохмісний, оце такі ціни десь приблизно за обслуговування. Тобто якщо хтось на малому літаку прилітає в наш аеропорт, здійснює посадку, сутки стоїть тут, наприклад, гуляє по місту і потім відлітає, вони приблизно сплачують за це все від 50 до 70 євро. Це мається на увазі і аеропортовий збір, і обслуговування, і посадка, і злет. Ну і, звичайно, якщо там потрібно якийсь, можливо, ремонт, можливо, заправка до заправки, це так само все відповідні кошти. А якщо брати до уваги вже більшу авіацію, тобто велику авіацію, там вже і суми набагато йдуть більші. Туди вже і включається і підготовка літака в зимовий період, це система противообледенения, яка наноситься на крила літака, на хвіст. Це, наприклад, і обслуговування літака до польота, прибирання його, тобто заправлення водою, чистка каналізаційних відходів, ну, мається на увазі побутових відходів. Це все ті кошти, всі ті послуги, які надає аеропорт, і за які він отримує, я б сказав би, значні кошти. Тобто на цьому аеропорти і заробляють. От, для прикладу, аеропорт Жуляни в Києві, він ну, на даний час він рахується взагалі одним із самих дорогих для посадки. Там, наприклад, щоб приземлитися на маленькому літаку, доводиться заплатити. Ну, люди платять по 550 доларів за саму посадку. Під час Євро-2012 люди прилітали подивитися на матч на футбол, вони за сутки платили великі. Наприклад, щоб не бути голословним, да, щоб це не з моїх вуст звучало, от зараз подивіться, я вам покажу відео пілотів, де він розповідає, скільки приблизно коштує обслуговування в аеропортах європейських, наших, і які ціни вони, ну і скільки коштує посадка, злет і обслуговування літака. Прошу дивіться. И стоянка ну, по Европе, опять, если не брать какие-то очень там аэропорты, но в среднем 3, 5, 8, ну 10 евро. Парковка самолетов Transit International 6,74. Лендинг фи, вот, да, счет, вот, Даня подсказывает, да, у нас паркинг фи 6,74 евро, лендинг фи 22,15 и аэропортовской сбор 15 евро. Ну хорошо, мы заплатили 50 евро за взлет-посадку и ночную стоянку в этом. Мы с тобой тогда, когда, помнишь, мы летели, гнали 177-ю из Дании, там в Берлине взлет-посадка стоила 8 евро. И 10 евро стоила парковка в ангаре, ночная. А здесь, в Дрездене, парковка стоит 6,74 на улице. На самом деле, в Дрездене дороже машину ставить на ночь, чем самолет. Как правило, оплата не берется в двух случаях. Если вы вернулись, то есть вы улетели и по каким-то причинам, техническим или погодным, возвращаетесь назад, и за экстренные аварийные посадки оплата не берет. Самый дорогой аэропорт, в котором я садился, это, к сожалению, был аэропорт Жуляны города Киева.
То есть я никогда не встречал дороже аэропорта, то есть я ни в Америке, ни в Европе. Никогда. Наверное, я же говорю, ну есть бесплатные аэропорты, наверное, ну и в Америке их очень много. Ну, скажем так, все аэропорты в Америке бесплатные. Только вы платите за хендлера, за сервис в некоторых аэропортах, которых присутствуют. Но обычно сервис в Штатах стоит $20-30, но это сервис. Это сервис, и это очень, как бы там, предоставляются очень хорошие услуги. $550 стоила посадка в аэропорту Жулян. И это, в принципе, без сервиса, потому что сервис в VIP-терминале стоит $200 человека. То есть, фактически, вот нам сейчас втроем прилететь, это больше $1000. Ну, для того, чтобы нам посадили в кресло и где-то за 10 евро продали чашку кофе. То есть, на самом деле, сейчас остался из дорогих аэропортов реально Жуляны. Ну, я думаю, что это в ближайшее время все-таки изменится. Потому что, ну, в плане остальных аэропортов цены в Украине соответствуют европейским ценам. Питер, которого мы купили самолет, они прилетели на футбол. На футбол в Киев. Посмотрите, заплатили ты, по-моему, 2400 евро за 2 дня стоянки из-за этого. Ну и он тоже считает, что, к сожалению, в этом плане Жуляны первое место в мире. Можно, есть чем гордиться. Да, и, звичайно, не забудьтеся подписаться на канал Володимира Васильева. Канал называется «Записки пилота», где вы найдете очень много интересной информации про авиацию, про малу авиацию, про аэропорты. Очень интересные огляды легкої авіації, популярних літаків і незвичних. Тому заходьте, підписуйтесь, дуже гарний канал. Та силочку я залишу знизу в описі. Тому переходьте і ознайомлюйтеся з цим каналом. Буде дуже цікаво.